У столиці відбувся 21-й за ліком Кубок Ретро. Цьогоріч міжнародний футбольний турнір пройшов під гаслом «Футбол об'єднує». Воно цілком відповідає формату змагань. Спочатку кубок розіграли дитячі команди, а потім дорослі, серед яких були справжні легенди футболу. Усе найкраще дітям. Про це знають усі батьки. І навіть ті, хто віддає своїх синів у футбольну секцію. Бо що може бути краще за футбол? В наше время не було таких, як говориться, айфонів, айпадів, всього. Ми що, виходили, як говориться, на вулицю і грали в футбол. Брали м'яч і грали. А зараз для сучасної, як говориться, життя, для дуже багато чого є. Навіть дивишся на маленьких дітей, це добре, що вони зараз, у них є хороші бутси, хороша форма. Время такого не было. Но самое главное, что у них должна быть одна цель, и на первом месте всегда, если спорт, и чтобы они достигали тех успехов. У фіналі дитячої програми Кубка Ретро зійшлися 11-річні вихованці футбольних клубів «Шахтар Донецьк» та «Олімпік Київ». Юні столичани чинили гідний опір суперникам та й самі могли вирішувати долю матчу. Втім, основний час завершився без голів, а у серії пенальті вдалося виграти гірникам. Una iniziativa molto importante. Очень серьезная и хорошая инициатива. La socialización de este deporte. La posibilidad de crear este espacio tan hermoso en cuanto a la infraestructura. Y nuestra institución siempre está dispuesta a que todos los chicos puedan acceder a помогать всем детям, да, amamos, дойти футбол, до этого спорта, который Así так любит футбол. Así que felicitaciones a todos los que han generado esta iniciativa. Всех, кто создал этот праздник. Мы часто сталкиваемся с тем, что либо площадок мало, либо турниров мало, а желания очень много у детей. У нас в клубе занимается почти 450 детей, которые желают играть в футбол и не желают проводить время где-то на улице, в подворотне. Церемонія нагородження дитячих команд стала особливою, адже вручали медалі і кубки дітям легенди київського «Динамо» Олександр Заваров, Іван Яремчук та Олег Саленко. Ви посмотрите на этих ребят, которых мы сейчас недавно награждали. Они уже серьезные, как бы вроде взрослые, такие настоящие члены общества нашего. То есть их уже не обманешь, не что-то им там какой-то не расскажешь. Я думаю, что это растут настоящие мужчины, которые в будущем будут играть в футбол. И приятно принимать участие, также награждать детей, неважно, что это игрок «Динамо Киев» награждал «Шахтер» детей. Пусть поднимаются, пусть как бы сейчас сборной, скажем так, повезло. Пусть вырастают хороших футболистов, а мы будем, чем можем, вот такими мероприятиями помогать. Невдовзі вже самі легенди вийшли на поле. Окрім команди легенд «Динамо», у кубку змагалися збірні журналістів і дипломатів, і, власне, футбольний клуб «Ретро». Що стосується Олега Саленка, то він вже у першому матчі проявив свої бомбардирські якості, ставши автором хет-трику у боротьбі з дипломатами. Також розписався у воротах суперників і Олександр Заваров. Легенди «Динамо» перемогли 6-2 і вийшли у фінал. В іншій парі учасника головного матчу визначили збірна журналістів та ФК «Ретро». Попри те, що акули пера та мікрофона, діями яких керував прес-аташе національної збірної України Олександр Гливинський, першими відкрили рахунок, відзначився Віталій Місюра. Гравцям «Ретро» вдалося налагодити командну гру і забити 6 голів журналістам. 6-1 «Ретро» у фіналі. Уже не вперше збірна України серед спортивних журналістів бере участь у такому турнірі. І справді хлопці з різних видань, з різних мас-медіа в складі нашої команди збираються. Це чудова нагода не лише попрацювати за офісним столом, чи навіть в коментаторській кабіні біля поля, а й на полі. Тому це дуже добре, це взагалі дає можливість такої дружньої атмосфери. І дякуємо ініціатору Петрові Ніколенку за таку ідею. Це справді популяризація футболу, дитячі команди грали також. Вони бачать тут зірок, бачать коментаторів, ведучих телевізійних програм. І таким чином вони розуміють, що цей зв'язок дуже близький, і вони однозначно підсилюються в своєму бажанні займатися футболом. У матчі за третє місце журналісти переконливо обіграли дипломатів 5-0. Високу результативність у цьому протистоянні проявив нападник збірної журналістів, футбольний телекоментатор Віктор Васко, на рахунку якого 4 забиті м'ячі. Прекрасно, по-перше, що є така в Києві інфраструктура, де можна пограти в футбол своє задоволення. Прекрасно, що є люди, які організовують такі от товариські турніри, які збирають людей різних сфер
діяльності дітей, наших легенд, легенд українського футболу. Звичайно, в таких турнірах завжди дуже приємно брати участь. І цифр на табло не мають ніякого значення абсолютно. Якщо ми хочемо стати футбольною країною, нам потрібно розбудовувати інфраструктуру, нам потрібно будувати такі поля, великі стадіони з якісними полями, щоб діти мали де тренуватися, щоб якомога швидше. Чим швидше ми це зробимо, тим швидше в нас з'явиться новий Заваров, який перейде в Ювентус і буде там топом. Кульмінацією свята футболу у місті спорту, яке не здатна була зіпсувати навіть примхлива березнева погода, став фінальний матч за Кубок Ретро 2019. Почесний трофей розіграли легенди «Динамо» і «ФК Ретро». Основний час цього захопливого поєдинку, який пройшов під акомпанемент раптової заметілі, закінчився нічию 3-3. При цьому дублем у воротах «Ретро» відзначився Олександр Алієв, якого пізніше було визнано найціннішим гравцем турніру. Відтак, переможця знову довелося визначати у футбольній лотереї. Більш вправно удари з точки виконали легенди «Динамо», які і здобули Кубок «Ретро-2019». Такий турнір має і розвиватися, тобто приобретати більше команд, щоб участвувати, якийсь ажіотаж, щоб більше було, як би, те саме. Тому ми соскучились всі за хорошим футболом, скажімо так, в Україні. Хоча фарт, він і на нашій стороні, фарт іноді буває. От ми дивилися недавно збірну, як би, от, і отримали, як би, свої 3 очки, але гра жила оставляти краще. Тому є к чому стремитися молодим ребятам, показувати достойний рівень своєї гри. І будемо сподіватися, що наша збірна попаде на Євро-2020. Треба робити такі турніри, щоб футбол розвивався в Україні, з такими командами приємно грати. Тепле спілкування, естафета поколінь, незабутні миттєвості запеклих баталій і спогади. Футбол об'єднує. Позитивними емоціями були сповнені усі учасники яскравого дійства. Кубок Ретро вкотре довів затребуваність подібних проєктів в українському футболі, які сприяють популяризації улюбленої гри, розвитку дитячого футболу. Футбол – це не секрет, що спорт номер один во всьому світі. І його люблять від мала до велика. Тобто всі слої населення люблять футбол, обсуждають, грають на всіх рівнях. І це важливо – зібрати їх зараз і в початку сезону весеннього, тільки починається весна, поіграти, пообщатися. Ми бачимо, тут грає, наприклад, Заваров, грає тут взагалі юний мальчик з Шахтера, який, можливо, стане теж такою ж зв'язкою. Яремчук Іван грає, який участвував у 2 чемпіонатах світу. Грає маленький мальчик з Олімпіка, там, Київського, на Печірській. І вони от, бачать, спілкуються, я думаю, що це піде на пользу футболу. Це принесе пользу, якщо такі турніри будемо проводити. І в будущем його масштаб плануємо розширити, щоб приїжджали зарубіжні легенди футболу, і наші, і діти, і це буде цікаво. Руслан Свєрін, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».